Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що організація договору про колективну безпеку організації договору про колективну безпеку, яку очолює так звана Росія, становить загрозу національній безпеці його країни. Він висловив це під час виступу у парламенті, наголошуючи, що Росія не тільки не забезпечує захист кожної країни в рамках блоку, але й створює нові загрози, які негативно впливають на безпеку Вірменії. Пашинян відзначив, що під час війни з Азербайджаном Росія не виконала жодного пункту, щоб забезпечити підтримку та захист Вірменії. Навпаки, її політика була спрямована на демонстрацію протилежної позиції, що призвело до складного становища країни. За словами Пашиняна, членство Вірменії в організації договору про колективну безпеку наразі практично заморожене, оскільки країна не бере участі в обговореннях і не має постійного представника у цій організації. Ви знаєте, що договір про колективну безпеку фактично не працює щодо Вірменії, що показали події 2021-2022 років. Це не могло пройти для нас непоміченим. Сьогодні практично ми заморозили нашу участь в організації договору про колективну безпеку, додав він. Країна не бере ніякої участі в обговореннях, які відбуваються в межах організації договору про колективну безпеку, а також не блокує пропозиції сторін, оскільки наразі немає постійного представника. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.